Окей, тоді давайте, може, повернемось до вашого YouTube каналу. Ви почали багато робити історій після звільнення, і після звільнення вас, і після звільнення цих територій від росіян. Ви почали багато робити історій про місцеве населення, про людей, які пройшли через, можливо, подібні історії, як ваша. Просто от розказувати, що тут було, і про людей, які тут були. Які у вас подальші є плани для вашого YouTube каналу? Окрім того, що ви маєте ще багато архівного відео, і зараз робите от таку репортажну зйомку про те, як тут люди живуть, і як громада живе. Які у вас, може, є ще плани на майбутнє? Що ви хочете робити на YouTube-каналі вашому? Ну, по-перше, треба перегнати все на те, що ви бачили, відеокасети, касети, все в комп'ютер загнати, зробити. Це велика дуже робота. А зараз нічим, бо оцей комп'ютер, це ще нічого, ноутбук. А той, замість того, щоб робити час, я роблю день. Трачу. В мене нічим працювати, нічим поки. А коли прийде час, тоді вже будемо думати, що буде тоді. Плани великі. Відбудовувати Україну. А як же? От ви возле парку, де ви проїхали сьогодні, подивилися, оте ламається все дерева, зрізаються і будуть садити нові. А я тому хлопцю, начальнику, сказав, оце ж треба отаких, як ми, підрізати. І хай новеньке оте росте, щоб для себе будували собі країну. І все. Так що роботи дуже багато. Це правда. Добре, а що ви можете нам розказати про свій YouTube канал, як про, не знаю, може от, яке у вас, ви вважаєте, найбільше досягнення вашого каналу за останній період часу? От. Саме більше досягнення, не досягнення, а саме більшим кіном, яким я вважаю, це гріхи наші. Колись ми поїхали в Чорнобаївку в 94-му році і засняли село Чорнобаївка, у якому жило там декілька людей, і який комуністичний лад довів до такого стану, що землі кращі в Харківській області, а жити нікому. Школа пуста, розбита, будинку культури нема, світла нема, магазину нема. Клуб є розбитий, а там стоїть бюст Леніна розбитий. Голова отак відбита, ніс відбитий. І я засняв його і показую. Ось до чого дідушка Ленін довів в 94-му році результат комуністичної влади. Те, що нам подобалось, як гарно було жити при соціалізмі. Ось результат цього соціалізму. І все. Ось я зараз знайду його. Ну, отут десь воно. Це, для уточнення, це не та Чорнобаївка, яка зараз всім відома в Херсонській області. Це Чорнобаївка, ось у нас тут рядом, село Чорнобаївка. Так. Село Чорнобаївка отут є, і все. Так що включити можна і подивитися. Оце я рахую, що воно там 20 хвилин іде, але його подивились там декілька сотень людей. А його треба двічі в день показувати українцям, щоб бачили, як жили ми оті 70 років. І все. Ну, нас же ж ми всі ж дивимося російське телебачення. Там же ж кажуть усю правду. Нате. От результат цієї правди. А так багато шкільних кін. Ну, важко шукати. От почне очищення влади з себе. 2015 рік, як наші депутати розпочинали свою діяльність. Оце коли ми вибрали нових депутатів в селищі Савинці, ми їх повели в роздягальню, показали музей історії футболу, музей АТО. Побули вони там, подивилися на оце все, щоб далі,
бачили, як ми нас своїм прикладом показували, ось музей АТО. Оце ми зробили, оце все в роздягальні було. І це досі там. Зараз його там немає, його убрали, того що. А, ну, я маю на увазі, ясна річ, що під час... Він в другому місці. Під час росіяни, коли тут були, його прибрали. Ні, він зараз у другому місці. Що і де, як не буду я казати, зараз де. Ну, добре. Але Да. я так розумію, що в подальшому його будуть відновлювати. Ну, а як же? Відновимо, зробимо. А як же? Сюди додамо вже нових героїв. Угу. Хлопців, які погибли, є такі вже в нас. Які. У мене ось Гадяцький Юра. Знімав його 10 років в школі. І знімав рік, як загинув. Тут похований, Тут так? похований в Довголівці, оце був похований там, де ми були, а там він похований, там на цвинтарі. Це якого року народження він? Він 98-го, Молодий. кажеться, такого. Да, молодий. Як? 34 роки. От 34 роки дружина каже, бо я вже ж. А, значить 88-го, мабуть, уже тоді. Ні, 90. Ну, Ладно, потім раді уточнимо. Бога, Потім да, уточнимо. да. Нема людини, та і все. Тобто, ну, дивне виходить таке відчуття. Ви знімали його ще з 1 класу, ви бачили, як він росте, Так, а потім ви бачите, його немає. як його немає. Да. Ну, співчуваю. І я бажаю, щоб у вас менше було таких історій, Конечно. щоб максимально всі ті учні, яких ви колись знімали, отак от робили їм ці, не знаю, як це навіть правильно назвати, біографічний портрет, я б сказав. Так. Щоб вони залишались живі, здорові, щоб, може, з часом вони про вас згадували. І Прийде час, згадають, так, я звичайно. це знаю. Вони будуть дивитись, може хтось забув навіть, що у них є такий архів. Конечно. Знайде на вашому YouTube-каналі, подивиться і згадає. Так. Довгополий Стас теж із цукрового заводу теж загинув. Угу. Теж загинув всі. В Савинці прощалися. Розкажіть трохи про вашу камеру. Росіяни забрали у вас камеру. Так. Яка це була камера? І... Panasonic 10. Ось така камера. Оце така я її купив 10 років тому назад. І оце ось така точно вдруга. Оце ж у нього подивився і собі ж таку взяв. І мою одібрали, а тепер у нього взяв і працює. Оце вона якраз для моєї роботи є. Ось при мені якась людина, я відмічав, хтось подарував оцю камеру. Ну вона 640 тільки ліній у ній. В 3 рази якість слабша. Я озвучую нею, пишу звук, а якість це ж таке діло. Ще 2 фотоапарати подарували. Ну вони одне дитячий, другий не для роботи не придатні. Для моєї роботи не придатні. Просто ним можна щось робити. Ну так як я знімаю. Я зрозумів. Треба професійна блогерська відеокамера і все. Саме так. А ви використовуєте цю камеру зараз, яку вам дав друг, правильно? Так. І ну, я правильно розумію, що цей друг просто дав вам її в часткове використання, там, тимчасове, але це він може в будь-який момент її попросити назад. Він двічі вже дзвонив, дай мені потрібно. Я йому відвіз, віддав, він зробив свою роботу, щось ходив там, засняв, я поїхав, опять забрав і все. Угу.
Тобто, в принципі, можна сказати, що трошки незручно, що ваша робота залежить від того, що у вас не завжди під рукою навіть є камера, яку ви Конечно. можете знімати. Так. Сумно. А якби у вас була можливість вибрати собі зараз камеру от для вашої роботи, яку б ви обрали? Я річ у тім, що я в цьому ж не дуже. Мені не до цього. Я спеціаліст по своїй роботі. Я привик до цієї камери. Оця ось, я вже нею поки навчусь, я не знаю навіть, що вона робить, як вона робить і так далі. А оце я привик, оце вона мене устраює, оце таке щось подібне для блогерської праці. І все. Є великі, мене приїжджала отака відеокамера, там вона 3 кілограма важить. Оце б тобі так, ну куди там, куди там. Я про неї і мови не маю, того що в карман взяв і пішов на роботу. 3 кілограми. 3 кілограми. Великий карман треба. Звісно. А може, окрім камери, які би ще, скажімо, технічні засоби ви використовували, які у вас росіяни чи забрали, чи... Ноутбук у мене, не ноутбук, у мене комп'ютер був. Для цього предназначений. Все писало, все робилось, принтер був, все було. Я картки печатав, 3 фотоапарати, Nikon, Canon. Нічого ж немає. Все. Фотографії я вже робити не буду, печатати вже не збираюсь, тому що вже вік. А оце для блогерської роботи, для ноутбук би більший, швидший, да, тому що тут довго думати, довго. Старенький він, так? 10 років. Цьому 10, а тому більше, 20, десь 15-20. Вже ж вони поодживали своє, а треба на чому. Спасибі за це, тому що... Це так. Тобто ви, я так бачу, досить мінімалістично собі робите робочий процес. У вас камера, ноутбук, на якому ви це все потім монтуєте і відправляєте на YouTube. Тобто у вас немає якихось додаткових там всяке світло, звук. Ви цим... Світло ось, світло ото, фонарь. Оце все. А звук – зонтик. Зонтиком регулюю звук. Так. Досить креативно і... Ну а як? Вітер. Я став під вітер, записав спочатку картинку, а потім звук. Записав, зробив. От я думаю, якщо все нормально, завтра я вже вам видам. З утра ви будете дивитися себе, їхатимете і будете дивитися на себе в Ютубі і все. А що мені? Проблема? Для мене це не проблема. Було б чим працювати. Ви часто так робите, що ви сьогодні зняли, завтра вже видали на YouTube? Це постійно. Тобто у вас це от завжди так швидко, один день і воно вже в ефірі? Ну а як? Я собі поставив ціль, сам собі поставив ціль. І оце і роблю ту ціль. Архіви зараз виставляти, оте, що раніше, міроприємства, шкільні роки, оте. Зараз людям не до цього. Зараз не до цього. Коли війна закінчиться, от тоді я буду виставляти по 2-3 кіна в день, хай люди дивляться, тоді мир настане. А зараз люди цього не дивляться, а просто так виставити, аби виставити. Його ще зробити треба. От, часу не вистачає. Я от сьогодні в 3 часа ночі встав і сидів до утра, робив уже ж на завтра щось оте, сидів, готувався до. Так же і вашу ж роботу оце. Я вам скажу, що ви з таким напором підходите до цього всього і з таким завзяттям, що реально, а і ще й з такою швидкістю роботи до цього всього, що значно швидше, ніж майже всі, кого я знаю, хто займається Ютубом, професійно навіть, маючи команди людей, вони не релізять, не випускають свої відео так швидко. Тобто, а ви просто з одною камерою пішли, відзняли матеріал, швиденько його відмонтували і вже готово. Це дійсно, це заслуговує на таку серйозну
похвалу, я б сказав, як мінімум, а то, може, визнання якесь, тому що я думаю, воно вам буде, це визнання Прийде в плані того, що люди будуть вас відкривати, тому що у вас є цікавий матеріал на Ютубі. Я це бачив вже. І я бачу, що є куди далі розвиватись, і ви не зупиняєтесь, і це добре. Я бажаю вам і далі продовжувати цю роботу. Не зупиняйтесь, звичайно. Мені цікаво подивитись, що буде після перемоги, тому що я бачу, що у вас є оцей запал не зупинятись на самій перемозі, а продовжувати іще далі і з більшим напором. І мені дуже імпонує це, і це додає і мені особисто теж наснаги. І я бажаю вам не втратити цього ні в якому разі. І ще раз дякую вам за це інтерв'ю. І я думаю, на цьому Дякую. буде. Да. Дякую. Я вважаю, що перемога вже буде в травні місяці. Може, ще не остаточна. Це буде перша перемога а другу ми отримаємо трішки пізніше, коли ми станемо нацією. Я вважаю, що прийде час, і ми вже скоро станемо нацією. До цього ми були просто народом. Ну, прийде час. Дякую вам. І до перемоги. Дякую, до перемоги.